Всім привіт! Ну що ж, друзі, сьогодні трішки поговоримо про добрива. Почали ми вже рухатися в цьому напрямку, точніше, вже прорухались вчора, як то кажуть. Замовили і забрали в даному випадку карбамід для весняного підживлення озимої пшениці та ячменів наших, озимих зернових загалом. Значить, по ціні брали у нас на місці тут в Запоріжжі. По ціні станом на 19 лютого 2019 року карбамід 12 300 гривень. По ціні з доставкою додому виходить однакова ціна, щоб з Черкас, селітри тут не було на місці у них, що з Черкас доставити в селітру, вийшло б вона 12 400, по-моєму, там з доставкою, що ми самі поїхали і взяли карбаміду. Планується підживлення по Бузницькому сівалкою, ясна справа, по 120 плюс кілограмів фізичної ваги. Тобто тут, розумієте, навіть по-перше, що по ціні виходить у нас один до одного щодо селітри, плюс те, що у карбаміда діюча речовина більша, ніж у селітри, і пролонгована його дія. Тому прийшлось і взяли карбамід. Так, в минулому році ми вже пробували карбамід на посівах пшениці на підживленні, і були результати не дуже добрі, тому що до нас дійшло це згодом, тому що поле було посіяно після соняшника під євролайтинг. Ясна справа, євролайтингами працювали, і тому було пригнічення рослин, і різниці ми між карбамідною підкормкою, підживленням і селітрою ми не побачили. В цей рік у нас виходить все добре, поля чисті, без наслідків дії євролайтингу, гербіциду, тому будемо знову ж таки займатися цією справою, підживленням карбамідом. У нас є також тонна селітри ще з осені, яку ми придбали в Черкасах, і планується, не на 100% ще відомо, чи буде в наявності на час, коли нам це потрібно буде, хочемо взяти ще тонну сульфата амонію гранульованого. Тобто гранули такі ж гранули, як і селітри, там щось таке, я дивився по картинкам, але там менша діюча речовина азоту, звісно, там 20 чимось, по-моєму, частин, але там 20 чимось, чи 24, чи 23, можу помилятися, і сірки в складі. Тому будемо ставити знову експерименти з підживленням. Так само все буде однаково, карбамід, селітра і сульфат амонію окремо на кожному полі будуть ставитися контрольні точки, вноситися по 120 кілограмів в плюсі фізичної маси, і будемо дивитися, що з цього вийде, чи побачимо ми різницю. Значить, карбамід, я не дивився ще чи якось так, ну зараз ми з вами подивимося, вроді би написано ПАТ Дніпроазот, місто Дніпродзержинськ. Ну, значить наш, не наче як і наш. Ось, так, що ще сказати, це сказав. Ага, значить, по погоді, друзі, взагалі не ясно, мені дуже цікаво по регіонам, кому не важко, напишіть, чим ви там зараз займаєтеся, чи плануєте підживлення в ближній час сівалками, тому що у нас вже такі легенькі приморозки, земля ще мороз, звісно, підтягує вологу сильно, але тим не менш, якщо погода так і піде далі, то прийдеться десь, може, через тиждень зробити вже підживлення і боронувати оранку, щоб не втратити ту вологу, яку ми назбирали на тій оранці. Так що так, оце питання мені було б достатньо цікаво, якби ви відповіли у коментарях під даним відео. Ну, а загалом, в принципі, все інше по-старому. Будемо чекати ваші відповіді. Цікаво, що ви там як напишете. І всім врожаїв, як то кажуть. До побачення.